У порожньому басейні «Спартак» КПУ сьогодні зранку тренується лише група плавців під орудою заслуженого тренера України Надії Артюх. Досвідчена наставниця розповідає, що 2020 рік для її вихованців зіпсували карантинні обмеження. Да я вообще не знаю, если сейчас еще в январе локдаун. Та я взагалі не знаю, якщо зараз у січні введуть локдаун, а у лютому у нас чемпіонат України серед юніорів, то як ми будемо пливти? Цей рік був зіпсований, і зараз навіть щось планувати ми не можемо. Варто розуміти, у нас, якщо ти тиждень пропустив тренування, вже потрібно все починати з нуля. За індивідуальною програмою нині змушений працювати дворазовий чемпіон змагань у Дніпрі Сергій Шевцов. Рекордсменові та багатократному чемпіонові України не було рівних на дистанціях 50 та 100 метрів вільним стилем. Сергій каже, перемогами задоволений, але результат більше несподіваний через те, що довелося виступати із травмою спини. В даний момент прохожу лічення. У цей час проходжу лікування. Загалом сезон видався непередбачуваним у плані календарного розкладу. Передусім, незрозуміло, куди ти повинен готуватись і на який термін повинен виходити на пік форми. Проте, звісно, не лише у нас такі проблеми. 18-річна Надія Іванова не вперше здобуває звитяги на національній арені. Проте нинішні успіхи – золото на дистанції 5 кілометрів та срібло на дистанції 1500 метрів – далися вкрай важко. Про це журналістам Суспільного розповіла персональна тренерка спортсменки. Вона героїня, просто героїня. Вона героїня, просто героїня. Вона каже, що пливла та навіть плакала. Під час запливу на 5 тисяч метрів вона відстала від суперниць на 20 метрів. Потім важко наздоганяла та врешті-решт виграла заплив. Для такої тендітної дівчинки це показник справжніх вольових якостей. Через навантаження під час стартового запливу спортсменку навіть довелося зняти з дистанції на 400 метрів, розповідає Надія Артюх. Але наступного дня плавчиня все одно зуміла фінішувати другу на відстані у 1500 метрів. Було складно, тому що підготовка. Було важко, тому що підготовка до змагань була не такою, як зазвичай. Втім, я на дистанції 5 кілометрів показала свій кращий результат у кар'єрі. Срібло також оцінюю як вдалий підсумок. Крім Шевцова та Іванової, у Дніпрі бронзовими нагородами відзначились вихованці Забрізької школи плавання Кирило Компанієць та Максим Овчинников, додала Надія Артюх. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.